Блокпости спецпризначенців та нацгвардійців навколо зухвало обстріляного в суботу Мукачевого постійно змінюють дислокацію. Місцеві жителі повідомляють, сьогодні вони стоять уже не лише поблизу сіл Верхня Визниця та Лісарня, де наймовірніше у лісах переховуються втікачі, а й перемістилися до сіл Чинадійове та Синяк. Стоять військові зі своєю технікою поруч із селом Залужжя. Це у протилежному напрямку від місця, де шукали бандитів. Неофіційно правоохоронці повідомляють, правосекторівці-втікачі розділилися на кілька груп і йдуть горами у різних напрямках. Офіційні коментарі досі так ніхто і не дає, мовчать і у спеціально створеному оперативному штабі. Керівник правого сектора на Закарпатті Олександр Сачко підтвердив, що під час перестрілки загинув один, а не два його побратими. Ще два правосекторівці зникли безвісти. Вони не були учасниками інциденту, ну а тим часом учора ввечері на нараді з прикордонниками та силовиками президент України Петро Порошенко заявив, по контрабандистах відкриватимуть вогонь на ураження, щоб викорінити контрабанду. Банду.